На постійній депутатській комісії Смілянської міської ради з питань бюджету розглянули проєкт головного фінансового документу на 2023 рік. Бюджет міської територіальної громади на 2023 рік сформовано відповідно до положень Конституції України, бюджетно-податкових кодексів, Закону України про державний бюджет на 2023 рік та відповідно до всіх нормативно-правових актів, які формують процес виконання та формування бюджетів, а також враховані дії правового режиму під час воєнного стану в Україні. Доходна частина бюджету сформована в сумі 540 627,9 тисячі гривень. Із них у нас 98% – це становить загальний фонд бюджету, 2% – це спеціальний фонд бюджету. Загальний фонд планується в сумі 528 619,5 тисяч гривень. Але якщо розглянути структуру загального фонду бюджету, то майже 20% – це у нас офіційні трансферти, а 80% – це наші власні надходження. Проаналізувавши надходження за три останні роки, 2019-2021 рік, очікуване надходження 2022 року, але в зв'язку з тим, що у нас, враховуючи періоди дії воєнного стану, тобто доходна частина бюджету обрахована в розмірі середньомісячних надходжень за 4 місяці, це липень по жовтень місяць, по кожному від надходження. І так, у нас власні надходження обраховані в сумі 423 333,9 тисячі гривень. Це становить 92,9% від очікуваних надходжень 2022 року. Найбільшу питому вагу у нас займає податок з доходів фізичних осіб, майже 71,3%, і ми його прогнозуємо в сумі 301 634,9. Якщо проаналізувати із очікуваним надходженням, то у нас мінус 12% в зв'язку з тим, що не включені сюди разові надходження податку з грошового забезпечення, а також не включені податок з доходів фізичних осіб по таких підприємствах, як СМРЗ і Марзавод. Акцизний податок на структурі займає 6,1% і прогнозується в сумі 25 956 тисяч, і порівняно із очікуваним надходженням на 33,9% більше, в зв'язку з тим, що податок на акциз по пальному, він надходив у нас лише в січні, в лютому і починаючи з жовтня місяця, а ми прогнозуємо на весь бюджетний період 2023 року. Місцеві податки в нас становлять 21,3% в загальній структурі бюджету. Прогнозується в сумі 89 483 тисячі, або на 3,4% більше, чим очікувані надходження 2022 року. Із них податок на нерухоме майно в сумі 9 105 тисяч гривень, плата за землю 27 285 тисяч гривень, єдиний податок в сумі 53 093 тисячі гривень. Плата за оренду майнових цілісних комплексів планується в сумі 1 200 000 гривень і інші податкові надходження в сумі 5 060 000 гривень. Офіційні трансферти, які становлять у нас 20% в структурі наших доходів, у нас передбачена це одна єдина субвенція з державного бюджету – це освітня субвенція в сумі 103 351 800 000 гривень, дотація з місцевого бюджету, тобто з обласного бюджету, в сумі 1 017 000 гривень. Це на оплату послуг з енергоносії. Вона буде спрямована закладам охорони здоров'я, на оплату послуг з теплопостачання. І інші субвенції, цільові субвенції в сумі 916,8 тисячі гривень. Це із обласної субвенції, а також цільові субвенції з бюджетів територіальних громад, які спрямовані на утримання центру Барвінка і також на кабінет Довіра. На даний час іще в нас немає субвенції з освітньої, з особливими освітніми потребами, так як вона ще до цього часу не розподілена. При внесенні змін до бюджету вже в 2023 році ми внесемо зміни і цю суму заплануємо для закладів освіти. Щодо видаткової частини, то у нас один підхід був для всіх бюджетних установ. Фонд заробітної плати, він прорахований відповідно до мінімальної заробітної плати, яка становить з 1 січня 6700 гривень, а також посадового окладу першого тарифного розряду, який становить 2893 гривні, це по всіх бюджетних установах.
Енергоносії теж один підхід. Ми обрахували середні річні надходження, видатки по енергоносіях за останні 3 роки із врахуванням діючого тарифу. Тільки по електричній енергії збільшили дані видатки на 35%. Всі інші видатки по кожній бюджетній установі ми брали на рівні уточненого річного плану станом на 1 листопада 2022 року. Всі програми, які діючі були в 2022 році, ми передбачили теж на рівні плана 1 листопада 2022 року. Це ті програми, які забезпечують життєдіяльність міста. Крім програми по надзвичайних ситуаціях, ми передбачили на рівні затвердженого плану на станом на 1 січня в сумі майже 5 мільйонів 300 тисяч гривень. Крім цього, резервний фонд у нас планується в сумі 12 мільйонів 356,5 тисячі гривень. Це резервний фонд, який передбачений в розмірі 2,35% від загальної суми по видатках бюджету. До бюджету розвитку ми не планували доходи, а видатки передбачаємо за рахунок передачі коштів загального до спеціального. Це в сумі 951,6 тисячі гривень. Це кошти спрямовані головному розпоряднику управління архітектури по 2 програмах в сумі 145 тисяч і головному розпоряднику управління житлово-комунального господарства в сумі 806,6 тисяч гривень. Це на програму розвитку житлового комунального господарства, це на погашення по договору лізингу для комунальника. Бюджетом цим ми забезпечили 100% на заробітну плату, оплату енергоносіїв і всі поточні видатки на рівні цього року. На розвиток міста будуть спрямовані кошти, коли будемо розглядати підсумки виконання бюджету після затвердження звіту, коли буде розподілено вільний залишок. Ви по основним показникам, скажіть, по-перше, субвенція ця, що на енергоносії нам значно зменшили. На 3 мільйони. У нас субвенція в 2022 році була порядка 4 мільйонів, зараз на 2023 рік нам передбачають всього-навсього 1 мільйон. Крім того, у нас була базова дотація з ПДФО, тому що ми були дотаційна громада, скажімо так, по ПДФО. В цьому році ми вийшли на рівень одиниці, ми не є дотаційні, але, і слава Богу, не є реверсні. Тому ми на базовій, у нас було близько, дотація була базова, близько 20 мільйонів на 2022 рік. На жаль, її немає, чи на щастя. Да, на 2023 рік у нас немає цієї дотації, тому що ми вперше, за скільки років, Вперше ми вийшли на рівень самодостатності, скажімо так, ми не отримаємо базову дотацію з державного бюджету, тому я сподіваюся, що ми далі так будемо продовжувати. І скажіть, будь ласка, наскільки в нас взагалі виросла доходна частина між планом 2022 року і фактом 2022 року, і наскільки ми плануємо робити збільшення на 2023 рік доходної частини? 423 мільйони. Тобто в порівнянні з 2022 роком ми плануємо збільшення на 60 мільйонів. Це, звичайно, і потягне за собою видаткову частину. Я думаю, ми всіх 100% даним проєктом бюджету, всі установи, всі заклади, всі забезпечуємо 100% заробітною платою, енергоносіями, поточними видатками, для того, щоб ми протягом 23-го року не збиралися і не займалися оцими тяганинами друг з друга. Це той мінімум, який ми робимо. А звичайно, плануємо, можливо, і більше, при розподілі вільного залишку вже будемо тоді планувати розвиток нашого міста, скажімо. Депутатська комісія погодила цей документ для винесення на розгляд сесії Смілянської міської ради. Отже, незабаром бюджет Смілянської громади буде прийнятий.